1 жовтня до таксистів можуть застосовуватись штрафні санкції за порушення податкового законодавства. Водії, які надають послуги перевезення пасажирів та приймають до оплати готівку та електронні платіжні засоби, вже з жовтня повинні видавати чеки. Органи податкової служби подумають, що з 1 жовтня 2023 року будуть застосовуватися перевірки і штрафні санкції до надавачів послуг, в тому числі і в сфері перевезень таксі, за невикористання реєстраторів розрахункових операцій. Що для цього є? Закон передбачає дві підстави. Перша – це стаття 3 закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчового надання послуг. І, відповідно, 30 червня були цього року внесли зміни до Податкового кодексу України, які дали мораторій до 1 жовтня. Який також передбачає про те, що в сфері надання послуг таксі мають використовуватися так звані чеки на підтвердження проведення тої чи іншої операції надані послуг. У разі відсутності касових апаратів особа може бути притягнена до адміністративної відповідальності. За статтею 163.15 та 155 значком 3 це порушення приватного порядку проведення розрахункових операцій, а також надання послуг через отримання готівкових коштів. Штрафна санкція буде від 340 гривень до 3400 гривень. Такі санкції будуть накладати органи Державної податкової відповідної служби, їх територіальні підрозділи. Мають право перевіряти таксистів на дотримання вимог органи податкової служби. Ну, як правило, це буде, на мою думку, рейдовий варіант. Це Укртрансбезпека, це буде Держпродспоживслужба, може бути залиш працівники патрульної поліції, які будуть зупиняти, і відповідно самі податкової служби. Це може бути рейдовий період і може бути не рейдовий період на основі того, що інформаційна база про суб'єкт господарювання в сфері таксі, а можуть відповідно встановити виклики, перевіряти, чи наявні, чи відсутні, чи зареєстровані, і штрафні відповідно санкції і притягнення до адміністративної відповідальності. Таксисти ж вважають, до такого нововведення ставляться позитивно, адже за рахунок податків державний бюджет буде збагачуватися. Ще можливіше буде для держави, що буде доходу більше. Відтак, з 1 жовтня поточного року таксисти повинні видавати клієнтам фіскальні чеки.